велосипеди стають неймовірно популярними в усьому світі. Ми використовуємо їх для тренувань, поїздок на природу і як більш екологічний вид транспорту для пересування містом. Британський еколог Дхрув Боруа знайшов велосипеду ще одне застосування. Він на ньому плаває та прибирає. Чоловік створив байк на повітряних подушках і збирає на ньому сміття, катаючись річкою. Свою ініціативу Дхрув назвав проект «Темза». І за день збирає майже 300 кілограмів мотлоху. Активіст не намагається прибрати все самотужки, а просто показує людям, що відбувається, коли вони кидають сміття у воду. Якщо ви можете зробити щось хороше, зробіть.